Вітаю глядачів першого місцевого. Час футболу на телеканалі «Рівне 1». Сьогодні у нас спеціальний гість, президент Народного клубу «Верес» Іван Олексійович Надєєн. Вітаю вас. Вітаю. Ну, крім того, що президент Народного клубу, ще й співвласник компанії, яка є генеральним спонсором і яка ще й в Рівному володіє компанією «Рівне теплоенерго». Це так, щоб уже всі регалії, щоб всім все було зрозуміло. Закінчилась частина сезону 2019 року. Як правило, це час підбиття підсумків, як кажуть, награждення непричастних і наказання невиновних. В вересні питання, які найбільше цікавлять, які найбільше задають наші читачі і вболівальники в соціальних мережах, це кадрові зміни по команді, кадрові зміни по тренерському штабу, будуть, не будуть, якщо будуть, які кадрові зміни, можливо, в адміністрації клубу, фінансування клубу. Ну, от, давайте почнемо з команди. Ну, я б все-таки почав би ще навіть з кінця минулого сезону, з того періоду, як я безпосередньо маю відношення до «Вересу». Ситуація дійсно була складна, і в тій ситуації, які команду фактично була дуже велика заборгованість і по зарплаті, і фактично було стояло питання, чи взагалі існувати. Ну, по суті, ви заходили гасити пожари і рятувати. Я думаю, так, що в тих умовах, що ми тоді побачили, то невідомо, чи взагалі був би «Верес». Тому в тому плані, що ми маємо сьогодні, то я вважаю, що результат дійсно непоганий. І команда, і в першу чергу і адміністративна команда клубу, це і директор, і віце-президент, і кожен по напрямках. І, Олексію, ти сам прекрасно розумієш всю цю специфіку, і ти знаєш всю цю роботу безпосередньо. Багато чого зроблено, багато чого покращено. Тому в цьому плані дійсно є певні успіхи. Також все-таки треба віддати належне тренеру. Він сформував непоганий і тренерський колектив, і все-таки довіра до Вірта, вона залишається. Хоча з негативу все-таки і результати команди, в першу чергу, це те, що ми сьогодні набрали 60% очок від потенційно можливих. І цей результат, безперечно, якщо б на початку сезону, то я б говорив, що він є дійсно негативний. Сьогодні я вдав... Яка задача ставилася? Задача – це перша ліга. Це... Ні, ну ясно, по підсумкам. А чи ставилася якась проміжна задача до нового року? Взагалі-то у нас були розмови про 80 очок. От така була історія. І преміальна система, яка сьогодні діє з гравцями, яку ми всі виконали і виконували вчасно. І те, що ми домовили з гравцями, що не буде заборгованості по зарплаті перед гравцями, перед тренерами, жодних заборгованостей нема, ми все витримували вчасно. Бо це також стало одним із, ну, ми так вважаємо, що це було частиною негативного результату минулого сезону. Якщо порівняти минулий сезон і цей, то ми набрали майже в два рази більше очок, ніж за попередні 20 ігор в минулому сезоні. Це є позитив. Тоді ми закінчували зиму на 6-му місці, сьогодні ми вже на 3-му. Певний прогрес є, але з огляду на те, що ми сьогодні маємо більш досвідчених гравців, ми маємо фактично в деяких планах зірок сучасного українського там футболу другої там першої ліги, які потенційно є достатньо іменитими гравцями, то, безперечно, я б очікував більше результату. Наприклад, те, що ми забили найбільше голів в нашій групі, але пропустили достатньо багато. Майже найбільше. Тільки Буковина і Ужгород, по-моєму, пропустили більше, ніж «Верес». Да, «Чайка», наприклад, пропустила менше, ніж «Верес». Тому в цих, безперечно, моментах є певні у мене претензії по відношенню деяких гравців до справи. Я думаю, що ми зустрілися із тренером, ми обговорили всі ці питання. В першу чергу, я чекаю від нього конкретних, я би навіть сказав би, радикальних змін. Треба трошки перетасувати колоду, бо якщо ми побачимо сьогодні на гру команди, то ми не бачили, як то кажуть, вогника в очах. Тобто ми не бачили... До речі, дуже часто вболівальники якраз нарікають на те, що деякі гравці грають без особливого ентузіазму, так ніби це якась тимчасова у них робота.
Оце дійсно як робота. Вони приїхали на шабашку, там відшабашити і піти. І приїхали іменити, я ж кажу, гравці з досвідом прем'єр-ліги, там перших ліг, з великим. У нас найвіковіша команда в нашій підгрупі. Тобто ми найдосвідченіша команда. А деякі у нас матчі були такі, як не програють і молоді починаючі гравці. І оце, безперечно, мене не влаштовує в цій ситуації. Я це відверто кажу, і це я казав і головному тренеру. Існують якісь санкції за невиконання? В тій логіці, яка у нас сьогодні є, у нас поки що йде преміювання гравців. Тобто у нас є відповідно до є 4 гри. Ну, я можу відкрити систему преміювання. 4 гри. За кожне очко більше, ніж 6 очок за ці 4 гри, тобто 2 гри треба виграти, і за кожне наступне очко йде премія. Причому така система премій, що гравці можуть отримати подвійну зарплату, якщо будуть показувати непогані результати. І зворотні, ну, на жаль, і на щастя, у нас ніколи не було так, що ми за 4 гри взяли менше, ніж 6 очок, тому санкції не примінялися до гравців. Але якщо б, безперечно, така ситуація була, то були б санкції. Але, ну, на жаль, результати показали, що гравці не дуже сильно зробили на цих преміях, бо вони фактично... Може, не дали... треба якраз оцей варіант, тут пряник, тут батіг? Це ж ми це обговорювали, і така логіка на друге коло, вона має бути. Тому, коли були, наприклад, такі поразки, як після «Діназу» 0-4, ну, ганебні, я вважаю, поразки, там, беззубі програші «Болоні», там, феєрично грав в Чернівцях, але все одно пропускати 5 м'ячів від там останнє місце і дуже там неспростими ситуаціями в команді. Тому, ну це я вважаю якраз от відсутність цього вогника в очах, відсутність цього замотивованості всіх. Безперечно, ми розуміємо, що це колектив. Безперечно, він тільки сформований. Я знов, чому я повернувся спочатку до весни минулого року? Бо фактично Вірт створив з нуля команду. Він взяв там половину нових взагалі гравців, які прийшли разом з ним. А безперечно, в цих умовах відсутності, наприклад, інфраструктури, те, що сьогодні дійсно є в вересі, у нас сьогодні нема стадіону, у нас фактично нема тренувальної бази. Ми тренуємося сьогодні на двох полях, на Водніку і в Млинові, де постійно конкуруємо з місцевими командами по часу тренувань. Ну, це... Стадіон і тренувальна база. Про це найчастіше згадують, знову ж таки, там в коментарях, в соціальних мережах, ті, хто мають відношення до футболу, я би сказав так, футбольні ветерани, що от бази немає, от стадіону немає. В цьому напрямку йде якась робота? Йде робота. Юра Фалко відповідає от за інфраструктурні речі. Він є підрядником стадіону. У нього є цікаві напрацювання по тренувальній базі. Я думаю, що ми з наступного року будемо мати хоча б одне поле наше базове для тренувань, яке вже буде нашим постійним місцем, де ми можемо не чекати графік, коли там приїдуть студенти, коли якісь ветеранські команди. Це десь в Рівному? Це біля Рівного. Поки давайте не будемо розкривати секрети вже, або вже окремо візьмете коментарі у Юрія Фалко. Він, коли вже воно відбудеться, тоді ми це дійсно презентуємо і скажемо, що це є вже більш-менш наше тренувальне поле. Ми чекаємо стадіон в цьому плані, і біля стадіону є поле, яке Федерація футболу має все-таки, і рішення проголосовано на конгресі, і ми теж очікуємо те, що там з'явиться штучний газон, який також буде досяжний для вереса в будь-який час. Не тоді, коли ми зможемо втиснутися в розклад загально спортивних всіх команд міста Рівного. Безперечно, професійна команда має мати, і тут питання дійсно воно є, воно відкрите і воно має бути вирішено. В інших всіх умовах команда живе в готелі, фактично на базі, всі умови для цього є, вони харчуються там же перед грою, в день гри. Тому максимально комфортні умови для другої ліги, які можуть бути, вони в вересні створені. Про Млинів. Майбутнє Млинова. Ну от, якщо Бог дасть, все-таки будуть ті результати, про які там сподіваємося ми, там і вболівальники, що через рік можна буде повернутися в Рівне, хай там на поле з однією трибуною, там чи на поле з двома трибунами. Майбутнє Млинова.
Буде там Верес, не буде, що планується там робити, чи нічого не планується, Верес просто звідти поїде і все. Ні, ну, в будь-якому випадку йде розмова, що коли у нас буде там і молодіжна команда, вона може грати в Млинові. Млинов, і голова ОТГ Млинова, він обіцяє реконструкцію певну стадіону, покращити певні умови, може навіть добудує одну із невеличку трибуну, є така зараз розмова. Безперечно, це також на перспективу, але знов-таки Млиновський стадіон, він достатньо завантажений, і це теж треба визнати, там не тільки Верес, там тренуються місцеві команди, ветеранські різні колективи, різні відомчі команди. Тому ми також там в графіку, і поле ну, дуже в такому напруженому стані, і воно має теж відпочивати, тому в цьому плані ми теж там не єдині. І Млинів – це не тільки наша сьогоднішня арена. Але сьогодні ми там, і це єдиний поки що із найбільш доступних варіантів, які сьогодні для Вереса відкриті. На фоні зараз розмов, коли припинено фінансування там будівництва спорткомплексу на Макарова. В Україні звертаються ці от проекти, які були направлені на розвиток спортивної, перш за все, інфраструктури. Майбутнє стадіону «Авангард». Що в цьому напрямку? Що ви знаєте? Можливо, там зустрічались з міським головою? Ну, ми знаємо, що є фінансування, що стадіон, і сьогодні можна поїхати подивитися, він будується, йдуть роботи, вони не зупиняються. Є сигнал, що вони не будуть зупинятися і взимку, і вже з весни ми побачимо монолітні конструкції на трибунах, і можна вже буде переходити до якихось ремонтних підсобних робіт, і в тому включаючи поле. Є все-таки надія, що хоча б одну трибуну і поле ми зможемо закінчити до там, кінця літа, може осені. І це дійсно була б дуже велика перемога, коли б, може, і почали б новий сезон в Млинові, але продовжили його вже точно на «Авангарді». Тому це, в принципі, та історія, чому ми зайшли в Верес. Бо коли є підтримка міста, от місто виділило 1 000 000 гривень на Верес, ну це також плюс до загального бюджету. Ми, може, розраховували трошки на більший результат, але це також сигнал, якщо вже місто допомагає команді, бо Верес був єдиний. До речі, вперше за два останніх роки. Два роки не виділяли ні обласна, ні міська рада на підтримку клубу ні одної копійки. І Верес єдина команда, яка не отримала взагалі бюджетного фінансування. Тому це також є позитивний сигнал. Ми очікуємо, що більше бізнесу місцево буде залучатися, бо, на жаль, сьогодні середовище спонсорів, воно достатньо вузьке і ну, не широке. Нам би хотілося, щоб воно було більш широке. До речі, серед рівненських бізнесменів доводилося чути таку фразу, що ну, побачимо, чи місто буде в цій історії, і що ж там буде з цим публічним акціонерним товариством? Що буде з публічним акціонерним товариством? Бо спочатку там називались дати там на початку осені, потім на середину осені, потім на кінець осені. Як там справа? У нас була зустріч буквально нещодавно в національній комісії, де була зустріч з представником, членом комісії, який веде наше питання, бо документи в комісії знаходяться з червня місяця. З того, що це процес вперше в Україні такого відкритого публічного товариства, то він затягнувся. Ми презентували наш проект проспекту емісії, це такий великий реферат, який буде публічний, в якому є програма дій на 5 років Вересу, де фінансові показники планові на 5 років, де принципи роботи взагалі команди, де основні напрямки, які буде здійснюватись клуб, і основна ціль. Ціль, яка стоїть в проспекті емісії на 5 років, ну, це Прем'єр-ліга. Тому цей документ буде публічний. Я сподіваюся, що все-таки рішення комісії ми отримаємо в грудні і зможемо вже під кінець року або на початку 20-го вже зробити публічну презентацію, як, хто може купити акцію, де це можна зробити. Бо акція – це товар, його можна подарувати, продати, обміняти. І це дійсно є власність. І народний клуб «Верес» дійсно стане народним не на словах, а на папері і юридично закріплений. І причому закріплений назавжди і на віка. Цей процес вже не можна буде поміняти, обміняти, як команди. Це не можна буде, ніхто не може буде прийняти рішення одноосібно, там ні я, ні міський голова, ні хтось інший. Все буде прийматися наглядовою радою. І
кумулятивним голосуванням. В середньому від 5 до 10%, хто буде акумульовано голосувати, може претендувати на одного члена наглядової ради. Тобто фанатська спільнота купить 5%, це може бути 1000 людей, виберуть одного представника, і він буде в наглядовій раді. І ця наглядова рада буде затверджувати бюджети, вибирати керівництво. Всі-всі ці питання будуть вирішуватись на наглядовій раді. Максимально повноважень буде. Да, це буде пряма демократія така. Може, вона не дуже буде зручна для управління, але так працюють в Європі. І тому такий механізм теж має запрацювати в Україні. Звідки взагалі взялась ця ідея? Ідея взагалі, ну, вона активно розвивається вже давно і десятками років в Європі. Ідея взагалі Народного клубу з'явилася ще в 2015 році. Я тоді ще спеціально... Ні, я маю на увазі якраз таку форму акціонування. Ну, це одна із фактично юридичних форм, як створити дійсно Народний клуб. Іншої форми, ну, на жаль, не існує. Ні громадські спілки, ні громадські організації, на жаль, не мають тих можливостей захисту інтересу кожного її члена, тобто, відповідно, кожного вболівальника, а в цьому випадку кожного акціонера. Так, як це можна зробити в акціонерному товаристві. Навіщо придумувати ровера, якщо він уже є? То давайте просто візьмемо його і привеземо його в Україну. За вашими прогнозами, коли може з'явитися цей от цінний папер, на якому буде написано публічне акціонерне товариство «Народний клуб ВРС»? Ну, давайте так, щоб ми вже в третє коло другої ліги ввійшли з цими акціями, з емісією і з можливістю. У нас буде рік на те, щоб була можливість у кожного викупити. Тобто за рік, тобто за наступний 20-й рік можливість буде у кожного це зробити. Емісія буде на 50 мільйонів гривень. Якщо вона зробиться на 10, буде, значить, на 10. Зробиться на 20, буде на 20. Якщо зробиться на 50, значить, буде виконана 100% емісії. Тоді можна буде говорити ще про додаткову емісію. Але поки ми сподіваємося на просто активність, просто залучення людей і залучення бізнесу. Будуть окремо працювати спонсорські пакети, це залишається все. І буде окремо акціонерне товариство як один із методів фінансування футбольного клубу в Україні. Це вперше в Україні, вперше на території бувшого Радянського Союзу. Тому така місія, вона дійсно є достатньо цікавою. І це дійсно виклик, бо це дуже непроста історія. І для мене це дійсно є основною, мабуть, задачею, щоб ми дійсно зробили оцю історію. Але без спортивного результату ніяк це не рано. Тому спортивний результат... Ну, зрештою, бажаючих купити буде тоді, коли більше, тоді, коли клуб буде вище в турнірній таблиці. Ну, безперечно. Коли Верес вперше, мабуть, за останні декілька років в цьому сезоні, хоча й один день, але побув на першій сходинці турнірної таблиці. І ми дійсно побачили підйоми вболівальників і навіть гравців і тренерського штабу, і всього нашого колективу Вереса, коли дійсно перше місце, там вперше ви, може, підскажете, за який конкретно час, але... Десь за років два, як мінімум. Але як мінімум за років два ми вперше були, хоча й на один день, але були на першій сходинці. І оцей от запах крові першого місця, він дійсно буде сьогодні нас всіх стимулювати, щоб ми закінчили... І закінчили з медалями, і дійсно вийшли в першу лігу. Минулого тижня у нас тут в програмі був віце-президент клубу Андрій Біланчук. І я дивився. Да, і він озвучив таку річ, що, можливо, було б непогано провести збори в Туреччині. Ця дійсно логіка звучить сьогодні. Це ініціатива була головного тренера, бо у нас по плану було Прикарпаття, як і минулі роки, бо є бюджет. Розумієте, в чому ще проблема? Ми сьогодні працюємо по бюджету. От ми, якщо почнемо працювати не по бюджету, у нас вийде провал, і ми будемо мати дефіцит. Але тренер запропонував в рамках цього бюджету все-таки... Тобто за ті самі гроші, які потратити на Прикарпатті, поїхати в Туреччину. Питання ще до кінця не вирішено, воно вирішується, час ще на це є. Сподіваюсь, що це буде. Але тут неважливо, чи поїде... Тобто в Туреччину ми в будь-якому випадку поїдемо. Не в цьому році, наступного, і навіть тут не питання Туреччини стоїть, питання, з ким їхати. От сьогодні це найбільш головне питання, з ким їхати. І якщо будувати отак команду на перспективу, то я б хотів би бачити молодих перспективних гравців. Ті, які хочуть грати за Верес, пусть це буде молодь, пусть це буде не дуже там обкатано, навіть якщо ми будемо, от
бо, наприклад, Ніва Тернопіль має 21 рік середній вік гравців і йде на першому місці. Ми сьогодні маємо майже 27 років середній вік гравців, і у нас і різне навіть відношення до гри. Тому от мені хотілося б в першу чергу поміняти відношення гри. Якщо гравці будуть відноситись до цієї команди як дійсно до своєї можливості вийти в наступну вищу лігу, дійсно до можливості свого кар'єрного росту, тоді у мене і у наших всіх партнерів буде бажання допомагати цій команді якомога більше, дійсно, і в Турцію, щоб нормально підготуватися, і якісь додаткові бонуси. Я хочу отримати фідбек і від гравців також. Ми домовились, що не буде затримки по зарплаті, я це виконав. Але я тепер хочу фідбек і хочу бачити, можна програти, але можна ж по-різному програти. Можна програти 0-1 у Болоні дома, можна програти там 5-4 на виїзді цьому, і можна програти Діназо. Це ж різні поразки. Можна програти Поліссю на виїзді. Це все різні поразки, тому можна не втримати нічию з Калушем, не втримати перемогу з Калушем вдома 1-1. Тому я хотів би, щоб дійсно було співпереживання і співучасть. Якщо гравці будуть такими ж партнерами, як і ми, як і адміністративний колектив Вересу, то дійсно ми будемо всі до одного результату. Бо іноді у нас складається таке враження. Є собі гравці, є собі адміністративний персонал. І от йде постійно, вони хочуть то, вони хочуть все. І я хочу цю проблему нівелювати. Є домовленість, вона має виконуватись. Що від мене я виконую, я хочу і вимагаю це від тренера і команди. Коротенький такий бліц. Від вас коротка відповідь. Існує чутка, що між Надєєним і Віртом є такий собі заклад на те, що вийдуть чи не вийдуть в першу лігу. Це правда чи неправда? Є. Найяскравіше враження від цієї частини чемпіонату? Болівальники. Найнегативніше? Поразки, особливо 0-4 від Діназо. Три прізвища найулюбленіших гравців в нинішньому складі? Ну, Шестаков, Мисик, напевно, що Кучеров або Хавбоша навіть. Дякую. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях студії був Іван Олексійович Надєєн, президент Народного клубу «Верес». І не перемикайте, з нами завжди буде цікаво. Ну, а ми продовжуємо. Цими вихідними Рівненська обласна асоціація футболу відзначила найкращих футболістів, найкращі команди. І зараз про це нам більше розкаже виконавчий директор Рівненської обласної асоціації футболу Олег Кучер. Вітаю, пане Олеже. Доброго дня. Що було, де було, що роздавали? Нагородження відбувалось в Сталевій горі 29 листопада в 16:00. Перед тим була проведена робота по визначенню номінантів в чемпіонаті області, в першості області і в першості серед ветеранів. Як визначались? Проводилось опитування представників команд. В чемпіонаті області першості ми визначались за номінантами, голосували і представник команди, і капітан команди. Дві особи. В першості серед ветеранів команди по одному представнику висловлювали свою позицію стосовно кращих гравців по лініях. Але ж, ну, як, кожен за своїх голосував? Чи? Ні, за своїх не можна було голосувати. А тільки за? Тільки за чужих, так, щоб не було ніяких потім претензій один до одного. І це все висвітлено на сайті вже обласної асоціації футболу. Тільки ще немає, наскільки я дивився, ветеранської першості. По чемпіонаті області по першості все на сайті. Можна переглянути, хто за кого голосував. Тобто все демократично, все відкрито. Все проведено. А, тобто ви навіть опублікували, так, хто віддав за кого голос? Так, так. Окей, в кого відзначали і що люди отримували? У нас по завершенню сезону є десь близько 32 номінацій, якщо я не помиляюсь. Відзначали, значить, команди, які з призери в чемпіонаті області, в першості області, чемпіонат області серед юнаків U17 і першість області серед ветеранів 35+. Також відзначали в чемпіонаті кращих номінантів – це воротар, захисник, півзахисник, нападник, бомбардир, так само в першості області і так само в ветеранській першості.
В юнаках ми визначили тільки кращого бомбардира, тому що дуже складно для тренерів. Вони ще, чесно кажучи, своїх погано знають футболістів. А коли починали опитування, ну ніхто не міг називати там. То номер пам'ятає, то гравця, з якої сторони він грає. А так що прийшли до висновку, що хай юнаки попадають в дорослі команди, і там уже в них буде можливість отримувати номінації. Ну, а юнацькі команди мають всі обласні команди? Чи? Юнацькі команди є в чемпіонаті області. Команди, які грають в чемпіонаті області, представлені юнацькими складами. Це 11 колективів. А можете, от, ну, щоб наші глядачі почули про своїх героїв, назвати, хто що отримав? В Рівному нагородили кращих футболістів і кращі команди. Чемпіоном Рівненської області у 2019 році стала команда «Малинськ» село Малинськ Березнівського району. Срібний призер – команда «Маяк» місто Сарни. Бронзовий призер – команда «Рафалівка» СНТ «Рафалівка» Мещанського району. Кращим воротарем чемпіонату став Андрій Тимошицький, «Маяк» Сарни. Кращий захисник – Ігор Носарів, «Маяк» Сарни. Кращий півзахисник – Дмитро Серховець, «Рафалівка». Кращий нападник і кращий бомбардир – Микола Гайдучик, «Малинськ». Кращий гравець – Ігор Носарів, «Маяк», Сарни. Кращий тренер – Богдан Самардак та Олег Шандрук, ФК «Малинськ». Кращий президент – Анатолій Федорович Онищук, «Малинськ». У першості Рівненської області переможцем стала команда «Случ», «Березне». Срібний призер – команда «Садове-2», Гощанський район. Бронзовий призер – команда «Лісівник», місто Дубровиця. Кращий воротар першості області – Дмитро Каменчук, «Случ», «Березне». Кращий захисник – Максим Мельник, «Лісівник», Дубровиця. Кращий півзахисник – Богдан Рудик, «Случ», «Березне». Кращий нападник і кращий бомбардир – Дмитро Симончук, «Садове-2». Кращий гравець – Богдан Рудик, «Случ», «Березне». Кращий тренер – Богдан Рудик, «Случ», «Березне». І кращий президент – Ігор Васильович Попів, «Случ», «Березне». В юнацькому чемпіонаті області переможцем стала команда Ю-17 «Маяк» Сарни. Срібний призер – команда «Ізотоп РАЕС», місто Вараж. Бронзовий призер Ю-17 команди Дю США «Верес», яка захищала в цьому сезоні кольори клубу «Садове», Гощанський район. Серед юнаків кращий бомбардир Богдан Ковальов, Гоща Рітерн, СМТ Гоща. Кращий дитячий тренер Василь Васильович Пилипенко, «Маяк» Сарни. У ветеранському чемпіонаті Рівненської області цьогоріч перемогу святкувала команда «Славія», місто Рівне. Срібний призер команда «Автоплюс», Млинів. Бронзовий призер команда «Понеділок», Рівне. Серед ветеранів – кращий воротар Юрій Шамич, «Славія». Кращий захисник – Олег Кучер, «Рівне». Кращий півзахисник – Віктор Каращенко, «Славія», «Рівне». Кращий нападник – Юрій Гаркуша, «Понеділок», «Рівне». Кращий бомбардир – Сергій Степанюк, «Маяк», «Сарни». Кращий гравець – Олег Кучер, «Славія», «Рівне». Кращий тренер – Роман Байрашевський, «Славія», «Рівне». Кращий президент – Горислав Гориславович Літвінчук, «Славія», місто Рівне. Окрім того, була відзначена краща футболістка Аліна Годунко, команда «Родина ліцей», місто Костопіль. Кращий арбітр обласних змагань з футболу в сезоні 2019 року Наталія Мамчур. Кращий асистент арбітра Тарас Кир'янчук і Владислав Дрикін. Кращий стадіон чемпіонату Рівненської області – стадіон «Ізотоп Вараж». Кращий стадіон першості Рівненської області – стадіон «Колос» Зарічні. Приз за висвітлення футбольних подій першої ліги – Малинськ. Приз за висвітлення футбольних подій другої ліги – «Граніт» Томашгород. Є якісь от відмінності від минулорічного нагородження і цього? Є відмінності. Відмінності порівняно з минулим роком в тому, що першість області, так, наша друга ліга, була проведена вже як повноцінний чемпіонат в два кола. Було 12 колективів. Минулого року ми проводили, ділили по оригінальному принципу на дві зони. І потім там плей-офф був, виходили по декілька, по чотири команди. Цього року зіграли повноцінних два кола. Всі ігри відбулися. Цікаво було, бо дехто казав, що там фінансові питання будуть виникати. Всі дограли. Були декілька невиїздів, але кажу, що набагато краще цей чемпіонат був проведений. Того, що вже як цілісна була картина, кожна команда зіграла з кожною. І чим нагороджували? Нагороджували, значить, ну, чемпіони, призери отримували кубки, медалі, само собою. Кожен номінант отримував статуетку, диплом обласної федерації і футбольний м'яч від
Рівненської обласної асоціації футболу. Кожен номінант індивідуальний отримав футбольний м'яч. А які плани на наступний рік? На наступний рік, ну так само плануємо, що кількість команд не зменшиться, як і в чемпіонаті в першості. Не знаю, можливо, ще якісь ведемо змагання. До речі, оця штука, чемпіонат, першість. Ми тут в себе в програмі постійно путаємося, хоча футболісти між собою завжди говорять, перша, друга ліга. Ну ось, і думаю, що наступного року і ми приймемо рішення, дійдемо до якогось рішення, висновку, або назвемо нашу там прем'єр-ліга Рівненської області, наприклад, чи там екстра-ліга, там, ну, тому що, ну, дійсно, знаєте, я навіть не знаю, чому воно так сталося, ну, Це видно з років, от воно з року в рік переходило. Да, найвищі змагання обласні – це чемпіонат, нижчі – це першість. Ну, взагалі-то було б, мабуть, правильно і простіше, і зрозуміло б для всіх називати чемпіонат Рівненської області в першій лізі, чемпіонат Рівненської області в другій лізі. Тоді б ніхто не путався, бо навіть на нагородженні Самарда каже, я дивився календар і не міг зрозуміти, де ми граємо, бо чемпіонати перші. Ну, це він так жартує завжди, Богдан Миколаївич. Так що, ну, і Олексій Володимирович вже пропонує, вже ми так попередньо там проєкти є, що треба зробити такі назви, щоб ніхто, нікого це не путало і щоб було всім зрозуміло. Чемпіонат наступного року, коли буде ясно, скільки команд грає, по якому принципу і так далі? Будемо грати так само в два кола. Хочу повідомити вболівальникам і командам чемпіонату області, що повертається футбольний клуб ОДЕК, чемпіонат Рівненської області. Згідно нашого регламенту, поповнили з цього року чемпіонат області Служба Резне і Лісівник Дубровиця. Тепер виконкомом сядемо, ну, наступного року побачимо, чи всі команди збережуться, дай Бог, щоб всі збереглись. Будемо приймати рішення, або будемо розширювати до 14 команд, або лишиться 12, або, ну, все залежить. Тобто це вже буде прийматися в наступному році, перед початком наступного чемпіонату. Друга ліга, так само першість, ну, на мій погляд, так само вона виправдала наше сподівання. І повноцінний чемпіонат, грали цікаво, боролись, там, скажімо, чемпіонство було, Случ захватив лідерство і впевнено довів, а за подальші місця була така заруба цікава. Так що... Ваша якась одна улюблена команда в чемпіонаті, одна в цьому. Забуваємо, що ви зараз виконавчий директор, от просто як футболіст. Ну, я скажу, що відверто, в чемпіонаті області цього року я, ну, переживав взагалі, щоб команда збереглась, а вона збереглась і, ну, і, скажімо, на радість багатьом ще стала чемпіоном області. Це футбольний клуб «Малинськ». Тому що та трагедія, яка відбулася, ну, це всім дуже шкода, але, ну, що зробити? Життя така штука, що... А в другій лізі? В другій лізі, ну, дуже порадували на, ну, мене як вболівальника, порадила команда «Служба Резна», і на кінець-то і Лісівник Дубровиця має можливість наступного року грати в чемпіонаті області. Це команди «Служба Резна». Інфраструктура чудова, вихованці є. Були в них там трошки такі, скажімо, проблеми фінансового плану. Зараз надіємося, що в наступному році вони будуть гідним конкурентом там, всім там, командам, які будуть боротися за перші місця. Ну, Лісівник Дубровиця, теж бажаю їм не загубитися в чемпіонаті області. Теж цікава команда, теж, я думаю, там і люди працюють в федерації районній, зацікавлені, керівництво району, так що бажаю їм так само не загубитись. Ну, я бажаю вам, щоб плани Рівненської обласної асоціації справдились, і команд ставало більше, футбол ставав цікавіше, і головне, вболівальників ставало більше. А нашим глядачам нагадаю, що в нашій програмі був виконавчий директор Рівненської обласної асоціації футболу Олег Миколайович Кучер. А далі в нас ще футзал. Ну і в третій частині нашої програми – футзал. Трагічним був поєдинок Рівненського «Кардиналу» проти Херсонського «Продексіму». І внаслідок трагічної поразки – відставка головного тренера. А в нас сьогодні в гостях в студії Володимир Валявка, президент футзального клубу «Кардинал Рівне». Вітаю, пане Володимире. Доброго дня, шановні телеглядачі. 8-0. Такого, по-моєму, в історії «Кардиналу» ще не було. Ну, колись було, але, мабуть, давно, і, в принципі, такі результати на
0,8, як, по-моєму, 0,7 минулого сезону, чесно кажучи, трошки мене засмучують, м'яко так кажучи. Тому десь я розчарований тою грою, яку показує зараз «Кардинал». Ви відправили головного тренера у відставку. Власне, про відставку серед вболівальників «Кардиналу» йшлося ще там кілька тижнів тому. Але. І тут, коли в нас був Станіслав Гончаренко, він теж говорив про те, що невідомо, чи він втримається на цій посаді. У вас були якісь розмови з головним тренером раніше, я так розумію? Були розмови, і ми збирали і всю команду, і безпосередньо один на один були розмови. Я не зовсім був задоволений в першу чергу тою грою, яку показує команда на початку цього сезону. І фактично мною була озвучена позиція, що ми пройдемо листопадовий, скажімо так, мікроцикл з 4 ігор, і я буду визначатися, чи дійсно продовжувати разом з Гончаренком далі співпрацю чи ні. Дивіться, з одного боку, Продексім – це чемпіони, це учасники Ліги чемпіонів футзальної, це команда, в якій одну четвірку складають бразильці, іншу четвірку складають збірники України, де навіть Волінюк, який теж збірник України, не завжди попадає в основний склад. З іншого боку, чесно, от я дивився трансляцію, абсолютно якась беззуба гра. І чи це... чи це тільки проблема тренера, чи може ще і гравці в тому винні? Це комплексна проблема, скажімо так. Ми розуміємо, що Продексім так чи інакше нам зараз не по зубах, і ми це прекрасно все розуміємо. І тим більше, що вони досить непогано зіграли в основному раунді Ліги чемпіонів, де фактично за місце в фінальній частині боролися з іспанською «Барселоною». І досить на рівних грали з «Барселоною». Це досить потужний клуб, і тут треба віддати належне, що новий тренер все-таки Хаві Родрігес приніс в цей клуб ту гру, яку сповідують іспанці, яку сповідують Барселона. І, на жаль, цей клуб ні по фінансам, ні по грі, ні по інших якостях ми на сьогодні обіграти не змогли б ніяк. Але ця гра тільки показала, наскільки прірва між нашою командою зараз і топ-командою України. Попередній поєдинок домашній теж, коли гра проти «Урагану», 1-0 вели до останньої хвилини і за 12 секунд втратили перемогу. Тут якраз так само. В нас не то, що немає ні гри, ні, скажімо так, інших якостей, а ще й немає фарту. Тобто, як можна за 12 секунд, якщо минулого сезону ми десь там на останніх секундах пропускали, втратили багато очок, то ми зараз на останніх секундах вже пропускаємо по 2 голи і губимо очки. І, власне, якраз мене більше бентежило не гра з Продексімом, хоча це була, скажімо так, дуже жахлива гра. Хлопці, ніякої самовіддачі, нічого не було. Я не знаю, таке враження, що відбували просто номер на паркеті. Краще було б не поїхати і не позоритися там просто-напросто. Дві хвилини, три гола. Початок... Що початок першого тайму, що початок другого тайму, це ганьба. Це просто ганьба. Я на це не можу дивитися минулого сезону при такій грі, де психанув, чесно кажучи, і аж жінка заспокоювала мене. Тому, але це, скажімо так, з Продексімом дійсно ми зараз боротися не можемо, але ряд тих ігор, які ми фактично зіграли в цьому чемпіонаті, я можу в актив занести тільки одну гру з Житомиром на виїзді, з Інбевом. Всі решта ігри ми по грі фактично не переважали суперників. Ми слабо зіграли з прямими своїми конкурентами за медалі. Хочу нагадати, що завдання зараз перед командою було, власне, в цьому сезоні завоювати медалі. І побачивши це, що
Команда фактично не здатна вирішувати завдання. Мною було прийнято рішення спочатку надати термін для усунення помилок, а коли цей термін закінчився, фактично було прийнято рішення звільнити головного тренера. Я, власне, хочу нагадати нашим глядачам, і ми в минулому сезоні про це говорили, що, власне, коли ви там наймали на роботу Станіслава Гончаренка, йшлося про два сезони, коли в першому сезоні ви взагалі ніяких не ставили завдань перед командою, перед тренером. Це був сезон для будівництва команди. І в другому сезоні, який зараз триває, стояло завдання медалі. Так. Причому, так, наскільки я пам'ятаю, не стояло завдання, там, не знаю, золоті медалі, а стояло просто комплект медалі. Так, комплект медалі. Це дійсно є правда, і дійсно таке завдання перед тренером ставилося, і фактично ми, я думаю, виконали всі побажання тренера по у комплектації команди, по там бюджету і так далі. Все, що тренер забажав, фактично ми десь там старалися виконувати. Я думаю, що ми виконали всі його побажання. І запевнення тренера були, що ми все-таки цього сезону поборемося за медалі. Тим більше, що я вважаю, що ми трошки укріпили навіть склад нашої команди Лисенком і Міленьким. Ну, давайте так. Рівненський кардинал має багато того, що навіть немає Продексім. Ми маємо повний зал, ми маємо по рівні екстраліги просто шикарне висвітлення там в ЗМІ, прямі трансляції, ми маємо виїзди вболівальників, ми маємо все. Чого не вистачає? От ви говорите, тренер, ясно, і немає самовіддачі футболістів. От чесно, мені інколи хочеться сказати, що вам ще треба? Що треба? Ну, мабуть, не знаю, чому так складається, але, мабуть, десь нам не вистачає фарту, тому що ми десь чуть-чуть фактично не дотягуємо до тих топ-рівня команд. Але, мабуть, все-таки тут є якісь системні помилки, які десь в нас присутні в клубі. І, власне, запрошуючи Гончаренка, ми десь думали, що, власне, такий досвідчений фахівець десь допоможе нам ті помилки десь там з'ясувати, по-перше, і, по-друге, усунути, для того, щоб все-таки досягнути результату. Ну, от зараз ви прийняли рішення в розгар чемпіонату, по суті, змінити тренера. Зараз тренера немає. Буквально 14 числа вже граємо домашню гру. Так? Буквально через кілька днів граємо в виїзну гру. Чи є вже заміна? Якщо немає заміни, хто буде виводити команду на паркет? Яка ситуація зараз в клубі? В клубі робоча ситуація. На сьогоднішній момент ми ведемо переговори з кількома фахівцями. І з деякими є вже навіть деякі домовленості, але ми десь до кінця тижня будемо мати результат, скажімо, хто замінить Гончаренка. На наступну гру з Хмельницькому Соколом до наступної гри готує наш капітан Олександр Басіч. Таке рішення було прийнято на зборі команди і фактично заперечень ніяких не було. Якщо до цього часу не буде представлений новий тренер, то фактично виконуючий обов'язки тренера на сьогоднішній момент є Олександр Басіч. Я пам'ятаю, в минулому сезоні, коли були поразки в Кардинала, так само, як в цьому сезоні, яскравий старт, потім яма. І тоді у вас нерви не витримали, ви подавали відставку. Зараз бачу, у вас немає цього упадку, ви далі займаєтесь Кардиналом, далі займаєтесь футзалом. Чесно кажучи, мене радує. Думаю, вболівальників теж. Це не минулого сезону було, це було десь наприкінці, мені здається, 15-16 сезон. Тоді була така, скажімо так, криза. І тоді було навіть мною була спроба знайти нового керівника клубу, але оскільки десь ті люди, з якими я поспілкувався, не, скажімо,
скажімо так, в першу чергу із-за фінансів не змогли десь би отримувати клуб. Мною було все-таки прийнято рішення десь залишитися в футзалі. От так, така була тоді історія. На сьогоднішній момент десь в нас є стабільний, скажімо так, фінансовий стан. І, власне, є також досить непогана молодь, яка тренується і, ви знаєте, грає в дитячо-юнацькій екстралізі. От, до речі, якраз про молодь. І, власне, за те, що ми вже десь будемо скоро мати ту молодь, власне, хочеться зберегти команду, хочеться зберегти клуб для того, щоб все-таки десь було, скажімо так, більше рівненських гравців і більше, скажімо, які би грали за своє місто, за, скажімо так, і показували ту гру, яка буде подобатися глядачам. От, власне, про якраз хотів про підростаючу молодь. Ну, мені так видається, і в «Кардинала», і в «Вереса» от є оця проблема, коли основна частина команди – це гравці нерівненські. Але і в «Вереса», і в «Кардинала» є хороший фундамент, коли за останні роки існування професійної команди і виступах там в професійній лігах, тут в екстралізі, наплив в дитячі школи, і зараз і ДЮСШ «Верес» займають призові місця в чемпіонатах, і ДЮСШ «4 «Кардинал» і теж займають високі місця в чемпіонатах. Скільки ще треба років, щоб оця молодь, зокрема молодь футзальна, поповнила лави професійного «Кардиналу»? Ну, деяким гравцям, які зараз грають за «Кардинал», де є США 4 в юнацькій екстралізі, вже заявлені за основний «Кардинал», хоча їм тільки по 15 років. Я думаю, ще за 2-3-4 роки вони можуть дійсно замінити і стати лідерами «Кардинала», основного «Кардиналу». Тому тут треба ще почекати, тому що дійсно у нас була прірва в підготовці футзалістів, але зараз, слава Богу, що в нас появилося ряд команд, і в тому числі дитячо-юнацькі команди, які, скажімо так, виховують досить непоганих футзалістів. І, власне, хочеться навіть заради цього зберегти клуб, для того, щоб діти росли і показували дійсно хороший футзал. Бажаю вам удачі в цьому футзальному будівництві. Нашим глядачам нагадаю, що гостем студії у нас сьогодні був Володимир Валявка, президент футзального клубу «Кардинал». А далі в нас невеличкий відеоогляд ще чемпіонату міста Рівне з футзалу і, відповідно, з турнірною таблицею. Дивіться, насолоджуйтесь, вболівайте і залишайтесь на першому місцевому. З нами завжди буде цікаво.